полицею з міліції! Геть поліцею з міліції! Геть поліцею з міліції! Ми требуємо корінних змінень в отношенні судов, прокуратури, міліції. Геть поліцею з міліції! Геть поліцею з міліції! Вони працюють проти нас! Нового суду вашого відділу постанову окружного адміністративного суду від 13 червня 2013 року номер 826/91/27/13, де постановлено. Основні вимоги задовольнити, встановити обмеження реалізації права на митні зібрання, підпитування, пішої ходи, демонстрації, митні зборів. Нам представители правоохранительных органов сообщили о том, что пикеты на Лютеранской и на Банковой запрещены решением суда. Это антиконституционное решение суда. А вы знаете, что перешкоджение права не можно избрать, это криминальная ответственность до 5 лет. А вы знаете, что невыполнение закона – это какого закона? Если закон есть, есть решение суда. У нас нет закона про свободу избрать. Это главный закон. А оно не имеет значения. Оно не касается нас. Оно не касается нас. Якщо не згодні з рішенням суду, оскаржуйте його в апеляційному порядку, будь ласка. Він мені не сказав. Мені не сказав. Є рішення суду, виконуйте, будь ласка, рішення суду. Я вам ще раз пояснюю. Вам судовий виконавець зачитав рішення суду. Але воно нас не стосується. Ви юридичної освіти не маєте. Будь ласка, говоріть нормально, не вражайтесь хорошо, хорошо? Це рішення суду нас не стосується, ви юридично некомпетентні. Незаконних дій представників про... Я завжди приводжу дитину на демонстрації, і в нього є навіть своя революційна подруга. Але насправді дуже важливо, щоб ми всі ходили на протести і виявляли, показували свою громадську думку. Нас 45 мільйонів!